Конкурс розпочали святковим концертом. Учениця Чортківської музичної школи Дарина Вербіцька виконала Наві Олончелі «Гавот» Миколи Лисенка. Микола Гаврилюк з Тернопільського музичного училища зіграв на скрипці «Кампанелло» Паганіні. А камерний оркестр Тернопільського музичного коледжу під керівництвом Тараса Видаша підготував твір Астора П'єццолли «Осінь». Після цього відбулося конкурсне жеребкування. На сцені перша учасниця – Соломія Печенюк. Вона – учениця Тернопільської музичної школи номер 1. Я виконала «Веселий вітер» Сергія Іванова і «Танець феї» Лариси Фуджаджі. Я зі своїм викладачем Коренівською Євгенією Міляйною займалися по годині, по 45 хвилин бувало, а вдома я зламалася по годині, дві або півтора. Мені мій виступ вдався, але коли я переживаю, в мене дуже сильно тремтять коліна і руки. Для Христини Слатвінської це другий конкурс у житті. Дівчинка навчається за класом скрипки в Почаївській музичній школі. Я сьогодні виконувала концерт «Акулай». Спочатку його вивчила на пам'ять, а потім я грала дуже тяжкі місця. Я трошки збивалася. Зазначу, засновниками конкурсу імені братів-музикантів Ярослава та Романа Теленків є Тернопільська музична школа номер 1, дружина Ярослава Теленка Габріела Теленко та благодійний фонд «Соломія». Брати Теленків, Роман і Ярослав, вони починали свою музичну кар'єру, свій шлях музичний, саме здобуваючи освіту в першій музичній школі, потім закінчуючи музичне училище, Львівську консерваторію, і потім повернулися працювати в наше музичне училище, а відтепер музичний коледж. І це дуже добре, коли вже по смерті таких видатних музикантів знаходяться ті послідовники, ті однодумці, які продовжують справу і в їхнє ім'я організовують ось такі мистецькі творчі змагання серед дітей. За словами почесного члена журі, дружини тернопільського скрипаля, педагога Ярослава Теленка, Габріели Теленко, головний переможець конкурсу отримає гран-прі. У нас дуже багато премій є, на відміну від інших, тому що фонд «Соломія» дає свої премії і від родини Теленків є премії. Так що ми дуже хочемо стимулювати і пам'ять про братів Теленків, які були дуже щедрими самі по собі. І тому це така риса нашого конкурсу, що ми багато даємо премій, і діти задоволені, і тому вони хочуть займатися. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.